вийти з лохого кута. Будемо це обговорювати з нашим гостем Антон Кучухід. Це політолог-міжнародник з нами на зв'язку. Пане Антоне, доброго дня. Доброго дня. Ну, найбільше цікавить все ж таки лінія не діалоги Байдена і Путіна, а от саме очікування діалогу між Байденом і Зеленським. І тут була інформація від Washington Post про те, що Америка ставить певні вимоги, якісь очікування від того, щоб ми здійснили якісь кроки в антикорупційному напрямку, наприклад, так, щодо судової реформи. І тоді буде діалог. Чи, на вашу думку, дійсно вірогідні такі вимоги? І що конкретно має відбутися, аби, наприклад, президенти поговорили телефоном? Я думаю, що ці передумови – це більше здогадки, безпідставні окремих засобів масової інформації та опозиції. По одній простій причині була заява якраз таки посольства Сполучених Штатів Америки, де вони чітко зазначили, що немає жодних таких передумов, які б пан Байден висував би Зеленському або Офісу Президента, і що діалог іде в робочому порядку, і були наведені якраз таки як приклади це дзвінок пана Блінкіна до пана Кулеби, дзвінок міністра оборони США, міністру оборони України і так далі. Тому це, скажімо так, сьогодні не є проблемою і не те, що стоїть на порядку денному. Посольство США зазначило, що тематика якраз таки телефонної розмови, порядок денний, він проробляється. І до кінця поки що він не сформований, і сказали, що такий дзвінок буде. Вчора, наприклад, теж було засідання послів G7 з головою Офісу Президента. В Твіттері теж вони відзначили, що отримали необхідну інформацію щодо незалежності і автономності НАБУ, і також отримали цінну інформацію щодо ескалації на Донбасі. Тому з точки зору комунікації і враховуючи те, що говорить посольство Сполучених Штатів Америки, я не бачу сьогодні жодних проблем. Ну і все ж таки, чому не було розмови привітання навіть такого простого після того, як Байден вже офіційно переміг на виборах? Тому що пам'ятаєте, коли Зеленський переміг, одразу тим же вечором, навіть до офіційного оголошення результатів, фіксації їх ЦВК, вже подзвонив Байден. Ну і це справа 5 хвилин, так, привітати і зробити. Але це важливий крок такий дипломатичний, який виказує якраз стосунки і готовність до діалогу з країною. Чому не було ось такого навіть дзвінка простого, наприклад, з боку нашого президента до Байдена? Я так розумію, що Офіс Президента мав би хотіти, так, можливо, вони планували це зробити, але треба отримати дозвіл другої сторони, і от тут, можливо, поки що його не було. Тож чому? Чи це все ж таки не свідчить про якусь неготовність до навіть простої 5-хвилинної розмови з привітаннями? Посол України в США якраз таки зазначав, що в той день, що йде робота над якраз таки дзвінком. Президент Зеленський був одним із перших світових лідерів, який публічно привітав пана Байдена навіть ще до рішення колегії виборників і якраз таки затвердження парламентом обрання президента Байдена. Що, і ви абсолютно праві, що тут потрібна була готовність і іншої сторони розмовляти. Тут є дві причини, чому з бюрократичної точки зору міг не відбутися ця розмова. По-перше, до сих пір команда пана Байдена, в тому числі зовнішньополітична, а якщо казати більш вузько, команда по Україні або окремий представник, або окремий посол, або спецпредставник, як завгодно це називати, поки що ця кандидатура не затверджена. Є багато інсайдів, що, наприклад, пані Нуланд мала би займатися українським питанням, і її зараз не призначає поки що Сенат, там відсутні поки що голоси і так далі. Це перша сторона питання. Друга сторона питання, давайте відверто казати, і про це колись писав Збігнєв Бжезинський, що неважливо, яке прізвище президента Сполучених Штатів Америки, неважливо, знає він якісь країни чи не знає, він
має дуже мало часу, щоб займатися непріоритетними питаннями. Відверто кажучи, Україна не є найбільш пріоритетним питанням в порядку денному для Сполучених Штатів. Але, принаймні, заяви у своїй відданості співпраці ми чуємо від США, ну і це вже, принаймні, якось заспокоює. Будемо чекати подальших контактів і між нашими президентами в тому числі. Дякуємо вам за коментарі, за розмову. Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. Мої колеги Уляни Бойчук, є важлива інформація. Так, звісно, знаєш, не оминаємо теми і коронавірусу, пандемії.